наша організація жила і живе. Хоча промислова ера в історії людства почалася досить давно, 90-річні ювілеї – доля небагатьох підприємств. Створити і налагодити виробництво – дуже складне завдання, але бувають часи, коли його ще важче зберегти. Дніпропетровському агрегатному заводу це вдалося, і ось результат. Сьогодні він святкує 90-річчя. Тут змогли пристосуватися до нових економічних умов, знайшли нові ринки збуту і нових партнерів, тож ДАЗ і нині залишається одним з містоутворюючих підприємств. 50 миллионов налогов сегодня идут в городской бюджет, что 2500 людей работают, получают высокую заработную плату по настоящим меркам, а все-таки среднемесячная заработная плата этого предприятия составляет больше 5500 гривен. И поступает экспортная выручка, потому что даже если смотреть тенденцию статистическую, то в том году было 22% экспорта, сегодня 36%. Сьогоднішній агрегатний завод – багатопрофільне підприємство, яке переживає черговий зліт. ДАЗ співпрацює з понад 200 заводами та фірмами в Україні і за кордоном. Розробляє техніку майбутнього для авіаційної та гірничої галузі. До того ж, незважаючи на економічні труднощі, підприємству вдалося повністю зберегти соціальну базу. Проблеми тут, звичайно, є, але це проблеми росту. Попит на продукцію агрегатного заводу настільки висок, що довелося навіть оголосити широкий набір фахівців і розробити власну програму навчання. Ми ростемо, розвиваємося, ми беремо нові вершини. Наша продукція працює в трьох стихіях. На землі, під землею, в повітрі. Привітати колектив підприємства з ювілеєм прийшли не тільки представники влади, колеги та ветерани, а й діти заводчан. Як тут сподіваються, це майбутнє покоління дазівців. Щасливо, що можемо лично ми поздравити наш завод. Ми на празднике не просто, не случайно здесь з тобою. Від заводу 90, і він теж нам рідний.